студії Мар'яна Басалига. Вітаю. Сьогодні відбудеться 18-й радіодиктант єдності. Вже традиційно його проводять в День української писемності і мови. Текст радіодиктанту звучатиме на українському радіо з 11:30. Його також можна буде дивитися по телевізору, слухати і дивитися на сайтах Суспільного радіо і телебачення в інтернеті. Незмінними є умови написання. Диктант треба писати лише від руки. Водночас надіслати роботу на перевірку можна електронною поштою. Для цього його потрібно відсканувати чи сфотографувати. До написання всеукраїнського диктанту єдності долучаться відомі прикарпатці, науковці, представники влади та студенти. Традиційно писатимуть його в 25-й аудиторії Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. До слова, у минулому році українське радіо отримало 28 999 радіодиктантів. 124 особи стали переможцями. Переможці міської літературної премії імені Ярослава Дорошенка відзначать сьогодні у Івано-Франківську. Початок о 16-й в приміщенні обласної просвіти, розповідає організатор заходу, дружина поета Ганна Дорошенко. Цього року ми 8-й раз визначаємо і нагороджуємо лауреатів премії. До сьогоднішнього дня ми маємо вже 18 лауреатів з усіх куточків України і один з наших лауреатів навіть перебував на момент нагородження в Нью-Йорку. На превеликий жаль, сьогодні його вже немає. Він спочиває в американській землі, Іван Павліха. Світла йому пам'ять. Цьогорічними лауреатами з чисельної кількості претендентів стали Василь Задорожний, поет з Києва, і Володимир Пішко, поет сонетят зі Львова. Премія присуджується в двох номінаціях – за збірку сонетів і за публікацію літературну у засобах масової інформації. Сьомий перегляд сучасного польського кіно «Під високим замком» стартує сьогодні в Івано-Франківську та триватиме до 15 листопада. Про цьогорічний перегляд організатори розповіли у середу на прес-конференції. Показ фільмів проходитиме в кінотеатрі «Люм'єр». Перегляд розпочнеться з кінострічки «Тиха ніч». За словами організаторки перегляду Барбари Пацан, загалом цьогоріч презентують близько 20 фільмів різних жанрів. Щодо репертуару, ну що ж, цього року ми старалися добрати найновіші, як завжди, фільми. Це є фільми тільки 2017 і 2018 року продукції. Всі фільми ми старалися вибирати в своїх категоріях як найліпші, які чи були десь здобули нагороди. Виставку живопису «Его» Ореста Костєва відкрили вчора в Івано-Франківській центрі сучасного мистецтва. Роботи митця бачила Діана Коржук. Підходиш до кожної картини, і окрім того, що отримуєш естетичне задоволення від поєднання кольорів, справді від вишуканої композиції, від якоїсь фантазії, яку художник дуже майстерно втілив на полотні, тобі хочеться розглядати кожний клаптичок цієї картини. Такими враженнями від презентованих картин ділиться відвідувачка виставки Леся Генник. На виставці під назвою «Его» Орест Костєв представив твори сюрреалістичного, абстрактного, геометричного та концептуального напрямів. Загалом в експозиції 20 картин, половина з яких в приватних колекціях. Художник розповів про один, за його словами, особливий твір. Називається «Міраж у пустелі». Цей твір, ну, для мене як автора, коли я його створював, я, напевне, був в піднесеному настрої, такий був особливий стан. Я вважаю, що там дуже енергетично присутній я в цьому творі. Але я просто пам'ятаю той стан, той настрій, з яким я створював цей твір. Піднесений, можливо, настрій поетичний, романтичний, закоханості. Художник Михайло Дейнега каже, що Орест Костєв не часто експонує свої роботи, однак вони залишаються на високому професійному рівні. Ми бачимо тут роботи, котрі дуже є гармонійні по кольору. Пастельні тони, котрі дають тобі відчуття, попри те все, що вони пастельні, якби там немає такого яскраво вираженого кольору, але вони дають тобі розуміння якоїсь такої внутрішнього стану самого митця. Виставку живопису Ореста Костєва експонуватимуть до 5 грудня. Діана Коржук, Роман Булелик, ЮА «Карпати».
Це поки всі новини. В студії працювала Мар'яна Басалига. Наступний випуск новин дивіться о 8:30. На все добре.